пані Наталі, ми зараз є в селі Коросно, там за, напевно, 40 кілометрів від Львова. Ну так. І ви вже маєте класну новину, збираєтеся додому в свою Снігурівку. Так. Чи вже валізи готові? Ну, майже настрій? Готові. Настрій, ну настрій, знаєте як, 50 на 50. Тут дуже добрі люди нас дуже добре приїли. І додому хочеться, і з людьми розставатися жалко, тому що всі жалкують з усіми, як, ну, прощаємося з усіма, з усі, всі доброзичливо до нас відносяться. І більше року ми тут прожили, ні одної людини ми не почули поганого слова. Дуже нас добре прийняли. В частності нас прийняла сім'я Брошко Галини Михайлівни. Тобто і... це мешканка? Так, це ми тут мешкаємо в них на подвір'ї. Вони нам надали житло безкоштовно. Ми платимо по мінімуму за комуналку і все. Багато торбів вже назбиралося. Що везете додому? Багато назбирали торбів. Приїхали, були у нас продукти ми брали, і ці ковдри брали ось з дому. Бо їхали з сусідом на машині, він каже, беріть ковдри, бо в дорозі чи ночувачі, то й ковдри брали, продукти брали. Ну і так, валізи, що? Що таке більш громоздке, їхали 30 березня, ще прохолодно було, такі теплі спортивні костюми на себе понадівали, що менше місця займає валізи, ну так, а зараз набагато більше і веземо додому. Дуже нас тут всі наші знайомі, тут з ким ми познайомилися, нас там пригощають, зносять усе, навіть подарунки. Ну і так ми тут купили холодильник, пральну машину, там таке. То... За цей рік вже закупилися такими речами, що потрібно. Те, що потрібно, бо в нас не було ні ложки, ні каструлі, нічого не було. Все потихеньку, трошки нам давала сільрада. Трошки ми самі купували, ну а за рік, ясно, що це вже назбиралося багато всього. Вже трошки обійшли селян, попрощалися? Ну так, ходили вчора. Вчора там сусід приходив, узнав, що ми від'їжджаємо, він такий трішки, ну любить випити. Ну добра людина, ніколи ми з ним теж мирно жили і все, так він вчора прибігав. Узнав, що ми скоро їдемо, то вже прибігав прощатися ввечері, так не той. Якщо ви поїхали зі свого містечка в березні, в кінці березня, значить ви застали окупацію ще? Так, застали окупацію. Зразу у нас, як почалася війна, ми з чоловіком, ми жили з 14-го року з війною зв'язані, бо ми жили біля Донецька, біля Мар'янки. Так як зараз ви всі знаєте, Мар'янки нашої нема. І той. Ну, а так, це наша дочка, я там родом з Миколаївської області, з Снігурівського району, біля Снігурівське село, звідти родом. Як війна почалася, Юля туди переселилася. Дочка моя Юля переселилася. Там ми купили хатинку, і вона там жила. І вже 3 роки назад, як почався ковід, ми просто все бросили, там будинок, все. Переїхали до Юлі. Ну і так як вже почалася повномасштабна війна, то ми вже, як ми вже знаємо і стикалися з війною, то ми зразу всі документи, деякі чиї були кожного документи мої, в окремий пакет склали. Ну, кожного члена родини ми документи поскладали всі, які є по окремо. А чому окремо? Що, якщо а було того, що невідомо, що може статися по дорозі, в случаї чого. Зразу ми наче й не збиралися виїжджати, але документи ми поскладали кожний окремо. І кожному так уже приблизно накидали трошки, як сказати, одягу, в шафу поклали і все. І воно у нас просто лежало. Тому що, знаєте як, мало ли десь якісь ті, думаємо, щоб кожного лічні документи при собі залишалися. Всяке буває. Все. Ну так ми думаємо, та ну, Снігурівка не такий райцентр, щоб... Ну, те.
Ми навіть не думали, що вони його окупують. А потім вже, як ми дізналися, виходить, що у нас там дуже гарна транспортна розв'язка. Дорога на Херсон, на Запоріжжя, на Каховку, на Харків, на Миколаїв. Получається, там і залізничний вузол великий, теж в усі боки колії, і автомобільні дороги також. Зразу вони почали, від Херсона, ми з Миколаївської області, але живемо ближче до Херсона. Почалося це все більше з Херсона. Стріляти з Херсона, вони стріляли, гради кидали, все, стріляли. Ми, тим паче, ми думаємо, та ну що, то купувати не будемо, їхати, в принципі, не збиралися. Ми так, документи там зібрали, ну, на всякий пожарний, і все. Потім там садили городи, все. Потім почали вони дуже стріляти і все. Почали в магазинах, звісно, зразу все розгребли, муку, цукор, люди розгребли. Зразу всі не виїжджали, ну, не виїжджали практично ніхто. Потім почали все розібрали, почали, як з хлібом, дефіцит, хлібзавод. У нас там є, це ж томатний завод, хлібзавод, молокозавод. На молокозаводі продукцію, там магазин на прохідній, всі там черга, все розгрібали, сир там, ну все, люди все собі розгрібали, все. І на хлібзаводі пекли хліб, на прохідній хлібзавода продавали і приїжджали по районах міста, машини хлібні давали в сутки, ну там кожен день в чергу треба було висадити, ну два батони на людину давали, не так як там той, ну а як паніка, нагрібали, самі розумієте, давка була за тим хлібом, все, ну це до нічого. Потім вони почали вже стріляли, почали оті бомби кидати на парашутах, понад річкою летять, тихо, не чуть. От, не чуть, наче що двигун, вони чи двигун виключали, чи що, і на парашутах. І вже перед самою окупацією вони на вулиці Жовтневій, там воєнкомат, і водоканал, і стара міськрада недалеко, вони туди скинули бомби. Багато, по, в общем, 41 будинок пошкодили, 30 будинків, по-моєму, так, не повністю, а 10 вщент, нічого не сталося. Ну, як не дивно, ніяких чогось жертв, чи люди, воно ж вже стріляли, люди, мабуть, ховалися у те якось без жертв. В основному вони на воєнкомат, це, мабуть, вже ж якісь предателі, не знаю, хтось, може, скинув. Бо зразу в нас, як почалася війна, організували ТРО, ходили ТРО по вулиці, все, ці пляшки збирали, ще мій зять ходив, пляшки пусті збирали там на старому, да, елеваторі, в Снігурівці є елеватор, там де залізниця, і там робили коктейлі Молотова. Ми куски пінопласта вишуковували, якісь скляні пляшки, це все збирали, давали, вони це, зять наш ходив, теж це вони там робили і на Миколаїв відвозили. Молодці. Кожного дня вони відвозили на Миколаїв ці коктейлі Молота. Я чула, що люди навіть виходили на протести чи як навпроти тих, хто окупантів з технікою, і навіть брали когось в полон. Таке було? Ви таке чули? Ну, наші брали їх в полон. Поки ми були, не чули так, щоб дуже. Зразу вони, там же ж під Херсоном, Каховкою почалося все, вони зразу в нас проїжджали, що не окуповано було, як вони, як наче заблудилися. Бо вони питали, а Крим отсюда далеко? А в нас там, це так смішно, в нас там є місцевість, ну як у кожній, ось тут долина, там як в кожній місцевості кримки. Там квіти, оці такі з червоної книги ростуть, і все там таке, кримки. А біля тих кримок цвинтар новий побудували. А ми сміємося, кажемо, їм треба тільки сказати, що в Крим є на кримки, там вілли є на кримках, ну, могили.
І зразу вони, як заблужені, ми, а страшно, їде колона мимо вікон, їде колона, і вони, знаєте, як от фільми старі про війну ту ще, вони сидять в тих касках, отак, з автоматами, в тих касках сидять, так страшно, ціла колона, ми у вікно, щоб не бачили, я рахуємо, скільки бензовозів, скільки там машин із живою силою, скільки всього рахуємо. Юля бігом, давай скидати у Фейсбук, ну, тоді була та мер нашої Снігурівки Бойко Інна Володимирівна, і просто, ну, а зараз вже немає, бо зараз воєнна адміністрація керує в нас там. І то ми давай скидати за живу силу скільки. То куди, в месенджер їй? Це ну, там Юля була в месенджер. Куди ти її скидала? В месенджер. В месенджер скидала. Могли знайти, зупинити, забрати, дізнатися. Ну, вони тоді ще тільки, ніхто не думав, що буде окупація, вони ще тільки їхали. Тільки ми думали, що вони там, бо бувало, що вони заблудилися, їх там били, вертольоти прилітали. Не одні ж ми, мабуть, передавали, бо біля нас наші там... Наші вертольоти прилітали. Так, на них били їх. Танк же ж з самого початку наші там підбили і тому Кіму подарували, це наші Снігурівки, там все. Ну, ніхто не думав, що вони той. Потім вони як окупували, зразу, а ще до того, як вони окупували, перед тим, як вони збиралися, як прилетіли ті бомби на тих парашутах, вони перебили те, там на Снігурівки, на Снігурівку, де високовольтна лінія, вони перебили ту лінію, яка йде в Снігурівку. У нас не стало світла. Не стало світла і не стало води, бо насос накачає воду. Нема води. Світло у нас там було багато тих, ну і зараз є, мабуть, це сонячні батареї ще в Снігурівці були. Почали, ну ще ж не було окупації, наша адміністрація почали по 3 години в кожному районі світло. Цілий день нема світла, у нас, чи по 4, у нас було з 4 дня до 8 вечора світло. Це за ці 4 години бігом треба постріляти, особливо телефони включити, це все то не було. А потім уже як вони окупували, ні світло, ні води, ніхто його не той. І так вони там... По воду. А там у нас є біля річки, ще в радянські часи, джерело, воно там труба, обкладено камінням, там туди всі ходили з баклажками по воду і набирали ті, хто далеко в районах, там де 5-етажки, там у бочку набирали, адміністрація возили, людям роздавали, ну і як окупували, ці окупанти, вони теж у бочки набирали і розвозили по місту воду, давали, звісно, давали. І за цієї води у мене загинула тітка. А вони, оці окупанти, вони робили провокації. Це нам вже зв'язок там дзвонили, іноді все розказували. Вони їздять, в них там якийсь пулемет чи пушка було, їздять по районах Снігурівки і стріляють, якоби це Україна. Ну, це нам знайомо із Донецька, ми це знаємо, це провокація. Якоби це стріляє Україна. Вони з тої сторони, де українські війська стоять, вони їдуть в другий район міста і стріляють. Там на тих, на коліях, у них блокпости були, стояли БТРи, танки, все стояло, людей той. Так що вони, не знаю. І що тітка, вони стріляли? Тітка йшла по воду чи що? Так, да, вони об'явили... що привезуть воду, а їх там залишилось мало в будинку, не хотіли виїжджати, дядько мій там ноги одрізані, ну хворий, не виїхали. Тітка і сусідки вийшли по воду з тими баклажками, біля під'їзду сіли на лавочку, а тут уже кореспонденти, води ще нема, тут уже кореспонденти і прилітає якоби з української сторони. То моя тітка ще, це гріх так і казати, на мою тітку там
вона, ну, розірвало не повністю, ну, вона загинула зразу. А дві жіночки, їм одірвало ноги, і вони ще сутки мучилися в лікарні і потім померли. Їх 4 чоловіка погибло. Оце такі робили вони провокації. Якоби по воду. А ніхто так ту воду і не привіз. А так і не привезли ту воду? Ні. Ну, як воду, як люди вийшли чекати воду, а тут уже кореспонденти під'їжджають і прилітають снаряди. І потім вони виклали це в Україна, це убива своїх жителів. Так, оце таке було. А так ми, ну це вже пізніше, як ми виїхали, а до того ми це тільки бачили, як це воєнкомат прилетіло все. І так вони ходили, зачистки робили. По хатах ходили? По хатах ходили. У нас не ходили, ну тільки не ми знаємо, що шукаємо. Якоби шукали тих. Навірно, солдат. Зразу по будинках, вони як окупували, зразу по будинках ТРО, це вже списки зрадники передали. Зразу казали, по будинках теж катували хлопців, тоді казали. Ну, ми не бачили, це тоді так. Ми вже в скорості уїхали, і вони катували їх, і багато хто потікали. Ці ТРОшники туди на Херсон, ну, через знайомих якось потікали. Зразу ще вони випускали зразу людей, блокпост поставили на виїзд, люди, ну, пішки другий раз, якщо там волонтери вивозили, коротше, якось там їздили. Потім вже перестали випускати, тільки на в'їзд не випускати. Потім почали вони оце стріляти ще дужче. І ми вже, так сказати, вирішили, що ми вже треба виїжджати, то що вже сидіть. Ти ви казали, ви були на городі ще. Ну, а це ще перед цим днем, да. Ми пішли на город, садили цибулю, і тут почалося це стріляти, влітає прямо, чи самоліт їхній, чи щось таке, як чи гради почало, там стріляти, вже вони окупація були, ну вони почали стріляти. Ми давай у двір, то тікати і все, думаємо, ну все, будемо збиратися, наш сусід прибіг, в нього була розібрана машина, бо вони забирали мопеди, машини, скорі помощі зразу забрали в лікарні, вони на них їздили, це ми бачили, і багато хто розбирали свої машини, щоб вони не забрали, і це наш сусід, він там в другому місці, не там, де він живе, в батьківській хаті, машину туди одвіз, зняв колеса, переховав в друге місце колеса, поскручував там якісь запчасті, ну що як вони знайдуть, щоб вони не змогли користуватися. Бо потім вони вже почали шукати ті машини, побачили, що люди псують ці машини, щоб вони не забрали, вони почали там забирати і все. І ото ми вже вирішили їхати, побігли хлопці, ту машину скрутили назад, ті колеса, все. І ми ото вирішили їхати. І ми як їхали, це якраз 29-го було березня, а їхали 30-го березня вранці. І рано прокидаємося, у нас там такий туман. Ми збиралися в 5 ранку виїжджати, туман невозможний. А виїхати вже невозможно було, а сусідові його друг сказав, що там, де позиції, де жили вже ці орки, вони зайняли район птахофабрики, вони там в будинках жили. Не знаю, чи вигнали людей, чи люди повтікали, повиїжджали. Вони там, техніка в них було все, вони там жили і все. А там була дорога стара, про яку вони не знали ще раніше, з радянських часів. Ну, як вони ж не місцеві, вони ту дорогу не знали. І тут той Андрій сказав, що я, каже, виїхав отією дорогою, вивіз сім'ю тією дорогою. І ми то вирішили тією дорогою. Там практично тією дорогою виїжджать хвилин 15-20, як по-нормальному. Ну, а так як ми погрузили ті речі, ту кішку ж взяли, 2 попугая в нас було у банці, це ми везли, хазяйство везли. Ну, сусідки там ключі залишили, щоб приглядали, все бросили. Ми від'їжджали, у нас повна морозилка м'яса була замороженого. А як світла не було, зразу вже перестало світло, ми там ковдрами понакривали і тільки доставали так, як треба. Ми сусідки сказали, беріть, їжте, роздавайте, кури в нас залишились, ми їй теж кажемо, беріть, ну там собі забирайте, роздавайте тим, хто залишилися, ну а що, що ж воно пропаде,
Тим паче те, що в морозилці, то вони там брали, казала, ми тим зізвонилися з сусідкою, то вони брали і їли її. Те м'ясо все розбирали. Хто? І... Сусіди? Сусіди, так. Да. Угу. Вони роздавали. Ми їм кажемо, ну а що, викинуть, пропаде і все. І а там... як ви попугаїв запакували в банку? Попугаїв в банку, півтора літрова банка, це що закручується, дірочки пробили, посадили туди попугаїв. Вони... І... насипали їм туди зерна, а потім по дорозі водичку Юля їм давала, як, ну, попить там все. Потім ми ще їдемо, і це йдемо через тих орків, якраз через переїзд, і там та птахофабрика, де вони жили. Їдемо, туман такий, їдемо, і все, не балакаємо, не розмовляємо, тишина, щоб вони не дуже почули. Їде тих, двигун тихенько у машині, бо за 5 кілометрів наша армія стоїть, щоб вони, ну, ми по їхній, вони, ясно, що наші знали, де там, хто вони, ті орки. Вони, думаємо, ще наші по нас ще стрельнуть, чи ще що, а мінівен, машина, так, подумають, що це орки. І ми їдемо, вже молимося, я кажу, вже ангели, охоронці наші всіх, закрийте крилами, щоб вони нас не бачили, ми вже там їдемо. Їдемо. І тут ще дивимося, водій наш каже, сусід наш каже, якийсь, каже, стоїть із автоматом. Ми вже полякались, думаємо, що і... ми тільки доїжджаємо до нього, а він ступає з автоматом до нас, ну, як на дорогу. І не знаю, що з ним, і потім ступає назад, ми проїжджаємо, а там вулиці якось, не так прямо вулиця, а іде вуличка, потім як тупічок, потім впоперек, не знаю, це якось там в радянські часи слово, що ми доїхали до тупічка і вже повернули. Він чи не зрозумів їхні то машини, бо вони ж у цивільного населення позабирали машини. Може, через подумав, то, може, що це їхні, може щось подумав, їхні, так, що це їхня машина, що це їхні. Ми так потихеньку так їхати. Їдуть. Та їдуть, потихеньку ми йдемо. І ми вже так вивернули, проїхали, ще трошки приїхали, більше ніхто вони нас, ну, не бачили, ну це... Може, вони ще спали, бо дуже густий туман був. І потім ми вже на ту дорогу, як виїхали, і от тої дороги, може, з кілометр-півтора, і траса на Миколаїв, траса, і трошки ще проїхати за трасу, там моє рідне село Кобзарці, де я народилася, там стояла наша українська армія, і вони не в самому селі блокпостояв, а ближче сюди стояв до траси. І ми як вже доїхали до них, вони нас залишили, ми бігом вибігли, давай їх обнімати, цілувати хлопців, що... Кажемо, що ви ж нас не визволяєте? Ну, визволяєте, а вони кажуть, ми чекаємо, поки більше людей виїде. Бо наші ж не орки, вони ж людей не хочуть знищувати. Я ж зараз ми їх накриємо, скільки загине нашого люду. Ну і так оце 8 місяців була в нашій Снігурівці окупація. І спочатку ми... їхати, збиралися на Тернопільщину. На Тернопільщину? А, на Рівне, так. Да. Ми збиралися зразу їхати біля Рівного, Оржів. Це зятя, там дядько проживає. Вони нас там запросили, їдьте сюди. Ми ще раніше зізвонилися, добре. От. Їдемо, приїхали, а там військова частина. І, ну, 15 хвилин от того, від Рівного. Приїхали, там військова частина, і дядько каже, як війна почалася, ми ще ні разу роздягнуті спати не лягали. І в них так само, як у нас стояли сумки, ті тривожні чемоданчики біля того. Ну, думаю, що ми будемо залишатися. Вони, та залишайтеся, та хто знає, військова частина сюди будуть стріляти, чи що. Ми там 2 години пробули, 6 разів твила сирена повітряної тривоги. Ми ні, ми кажемо, не будемо залишатися. А ці наші друзі, з якими їхали, його жінки тут у Перемишлянському районі Болотня село є, і там її тітка, і в Львові тітка є. Ну, у них маленькі хатки, вона, ми кажемо, ну якщо що, ми там десь знайдемо десь. Зараз всі переселенці вже приймають, тоді ж всі приймали переселенці, все. Ну, ми сідаємо з Рівного, бо зразу ми їхали, у Козятині переночували, там у дитячому садку, і оце ж приїхали в цей же Оржів, не вийшло, це було вже де то час дня, ми виїхали звідтіль із того Оржева на Львів, їдемо,
І вже скоро комендантська година, а нам на блокпостах сказали хлопці, що не можна, як ото раніше, їдеш на машині, десь переночував під лісом чи коло, сказали, не можна, війна, не можна, треба тільки шукати прихисток, десь переночувати. Ну, ми вже дивимося, а ще ж все, це березень, ще ж темніє раніше, вже ми бачимо, ми до комендантської години, ми до Львова не доїдемо. Ми тут вже були, от Перемишля недалеко. Ми питаємо, Марія, кажи, район Перемишля, ну, який район твоя тітка, ну, не в Львові, а тут, вона, який був район, ну, районний сер, вона каже, Перемишляни, Перемишлянський район. Тут вона каже, Юля, давай шукати по інтернету контактні, бо тоді в ті часи багато було, можна було, яку місцевість забиваєш, і можна знайти контактні номери, де тебе прихистять, ну, переселенців тоді всі. Шукає, шукає, нема нічого з Перемишля. Найшла номер стаціонарний того, воєнкомата Перемишлянського. Каже, диктує мені, дзвони, я дзвоню. Дзвоню, кажу, так і так, ми недалеко, ну, нам треба одну ніч переночувати. Як у вас тут переселенців приймають чи ні? Вони кажуть, ну, ми ні, а міськрада приймає. Вони дали нам номер Надії Іванівни, цієї ж, і секретаря. Ми їй зразу перезвонили, і вона сказала, під'їжджайте до міськради. Ми недалеко вже, через 15 хвилин ми вже й приїхали. Приїхали, вона вийшла, нас на ступках зустріла, все. Людей там було, звісно, в холі, куча людей, всі сиділи. Всі приїжджі. Приїжджі, невідомо, хто на цих оцих стулках, там, в коридорах, отут у міськраді повно, все вже вечір, все. Ну, вона каже, вам надовго там чи на, ну, хто нам, ми кажемо, та нам хоча б на одну ніч домислі, що чи в ту Болотню поїдемо, чи на, до Львова поїдемо, чи де-небудь. Вона нам каже, ну, зараз приїде староста з того, скоросно, звідси, він, Юрій Петрович і Василишин, і вона каже, він той, ну, вас забере на ніч. Ну, ми хоч і на машині були, ну, все рівно, покаже дорогу. Ми приїхали, вже нам приготували, ну, там в актовому залі матраси лежали на підлозі, постіль була, все. Ну і так у нас свої трохи продукти були, там на кухні готувати можна. І вони нам ще дали продуктів зразу, все це ми переночували. Потім поїхали як перемишляни. Ті наші друзі не захотіли тут залишатися, вони кажуть, ми до тітки поїдемо. І то вони поїхали на Львів до тітки. Побули там трохи, а квартирка маленька, тоді вони ще поїхали далі. А ми кажемо, та ну куди їхати, ми не знаємо, куди їхати. Тут наче непогано прийняли, ми залишимося тут. Як вам той рік тут жилося? Ну, дуже добре нам тут жилося. Як ви собі раду давали, чим ви стали займатися, я знаю. Зразу, як ніч, ну, як допомагали в Галя в магазин, вони, наша брошка, це ж наша хазяйка Галина, в них свій магазин. Тут це ж із будинку харків'яни Андрій, вони ходили допомагати там на складі, ну, просто поробити. І мій чоловік туди ходив, допомагав їм. І все, і так весь час він і це помагав, він там їм ще і зарплату платив, він там їм там помагали, ну, товар розгрузить, загрузить. Уже зараз більше року пройшло, то він там вже став у нього, у того хазяїна, як права рука. Уже вони їдуть де на закупи чи ще, що вони довіряють нам. Ну, ми нічого не крадемо, що ми довіряють нам. Уже всі поставщики знали, їдуть мого чоловіка. Це він там десь, Богдан, хазяїн, десь йому треба, він поїхав чи на закупи, чи ще щось. Чи вони там по селах їздять, чи на базар торгують. Ну, де там в них бувають, їм дзвонять, щоб вони там щось привезли. Ну, як у них бізнес свій, вони зайняли. То він дзвонить, ага, Вітя, піди там, олію повинні привезти, повинні муку привезти, повинні цукор привезти. Він іде, приймає, відкриває той склад, йому довіряють ключі, так і все. Ну, Юля, дочка моя, була вдома, а мені тут у нас є, може ви чули, ось біля нас тут Коросно озеро, є гостинний двір. Потім оце Юрій Петрович мені скажуть, там треба на гостинний двір, ну там тільки посезонно, ну на пляжі прибирати в альтанках зранку там і
як то ще пісок потім вимітати. Підете? Ну, добре, повезли вони мене там. Я там залишилася, то працювала ціле літо. Потім, ну, там платили по годину, за години все. Ну, це до кінця. Ну, ви собі добре давали. Так, по 2000 нам ще той. Потім там на озері це я попрацювала десь у кінці, навірно, ілі в началі жовтня, ілі в кінці вересня мені позвонили ці ж з гостинного двору. І у них там, ну, у них це бізнес, це гостинний двір, і там автопарк, оце у нас, от там як їхати на Борщів, от там той, заправка, автопарк і все. Вони мені позвонили, ви не хочете там прибирати у тому. Ну, де водії переодягаються в битовках, там поприбирати, і там ще де в адміністративному зданні її трохи. Ну, думаю, що сидіть даром, поїхала, подивилася, добре. Я там два рази в тиждень працювала. І на 9 ранку мені треба було приїжджати, і до часу, до 2 часов дня я вже була свободна. То може ви ще якийсь город садили тут чи ні? Садили. Серйозно? Там город, так. Да? А що собі садили? Ну, ми садили, зразу ми по цибулі трохи посадили, там зелень посіли, кабачки, бульбу посадили для себе, там все нам сказала Галя, садіть все, що садили. Що вродило цього року? Так, вродило. Бульби хорошо, нормально вродило, і ми тож і цибулю. Кабачків було скільки, що ми туди Галі возили, у них там корови, то хазяйство ми там їм возили ті кабачки. І ці ж сусіди наші харків'яни рвали і все. Тут у них порічка росте, там он, і, хоч і невеличкий городик. Вони нам сказали, рвіть скільки хочете, все ми там рвали і варення зробили. Тут ось усього сусіда Степана там яблука збирали, рвали, сливи, варення робили з угорки. Нам, люди нам кажуть, та рвіть скільки хочете. Воно нам, ну, всі як люди так. Нормально ми тут прожили. Може, ще в Снігурівку повезете варення, чи вже не залишилось? Та трошки залишилося, що шоколадне варення – це із слив, із цієї угорки. Ще грибів тут скільки ми назбирали були цих опеньок. Нас повіз Богдан, хазяїн, до лісу. Боже, там тих опеньок страшне. Отак ми їх ніколи не бачили, там так дерева. Лежить деревина на ній, бери, зрізай скільки хочеш. Ми скільки закрили тих грибів, наїлися. На суницю ходили весною. Поки ви тут мешкали, чи постійно пильнували, що відбувається там в себе вдома? Ну, по телеграм-каналах, по телебаченню? Як ви... Так, ми підписані на Миколаївське, оголошення, ну, Снігурівка, Миколаїв, все підписані ми. І коли ви почули... Що в вересні, здається, казав Сальдо, чи хтось там розповідав, що тепер Снігурівка буде прикріплена до Херсону, і вона тепер теж може голосувати. Мешканці можуть голосувати за приєднання до Росії. Наші мешканці голосували, сусідка наша голосувала, одні там як вчителі голосували. А потім, як прийшла наша армія, вони вже сказали, мир заради дітей. Голосували. Хоч вони там голосували, і їхнє інтерв'ю було викладене, а тепер вони вже, багато таких є наших там знайомих, що вони там із цими орками на вась-вась, там і все, а зараз вони такі круті, і в вишиванках виставляють, із прапорами, відео, тік-ток все знімають, і просто... Я з такими людьми спілкуватися не буду, просто-напросто. Я теж про це. Якщо ви туди повернетеся, як ви будете знати, кому можна довіритися, а кому ні? А ніяк. Ми, як сказати, може по-російськи скажу, ми вже з 14-го року привчені о моді і о погоді. І більш ні про що. Того, що ми вже побачили тих зрадників ще в Донецьку, ми бачили, що такі люди, що ми на них ніколи не думали, багато хто той. Ну, багато там зараз СБУ їх ловить, цих же ж
колаборантів. І я думаю, всі списки є у СБУ колаборантів, усіх, хто там. Той. Одна знайома, добрий день. Наша там працювала в водоканалі, і вони ж там з колаборантами, вона, ну як там, взаємодіяли, там все. І як прийшла наша влада туди прийшла, то їй сказали, з роботи ти звільнена. За те, що ти із, ну, співпрацювала. Так, співпрацювали, да, із ворогами. Угу. Ну, і не знаю, як там воно. А коли так. Ви побачили 10 листопада це звільнення? Так, раді були, там взагалі дуже були раді, слава Богу. Ну, хоча з таким, ми ж все слідкували за все. Тим не їдьте, не вертайтеся, а хоча багато хто з людей зразу, кому ніде було діватися, верталися. Наші оці знайомі, з якими сюди, які нас сюди привезли, та вони, навірно, за тижня-два вже зразу і повернулися, і там зараз сидять, бо вони тоді зі Львова поїхали десь на Черкащину до знайомих, а потім вже, як звільнили, вони вже поїхали додому, не захотіли тут, ну, там бути. Угу. І все. Яке воно відчуття, що ти знаєш, що рідний дім визволений? Ну, гарне відчуття. Святкували? Так, святкували. Так, не той. Ми тут вже навчилися ці блюда готувати тут. Нас навчили ті голубці із картошки варити. Не у нас тільки з м'яса, а тут це нас тут, як на озері я працювала, там розказали, ми той бограч вже ми тут. Якраз як святкували з визволення Снірюки, ми якраз бограч приготували, вина пішли купили. Це, типа, як сказати, ф'южн, південно-западенський ф'южн, що бограч, а перемога там наша. Тепер кожного року на 10 листопада можна собі робити такі голубці. Так. На згадку про Західну Україну. Так, так. Про друзів нових. Так. Чи ви знаєте, що з вашою домівкою? Чи все добре? Чи вона ціла? Ні, те, що в Донецьку, ми не знаємо, що там. Того, що там зараз, ну, як таких, з ким ми спілкуємося, іноді буває, коротше, там як оце Мар'янка розбита, в нас Олександрівка окупована біля самого Донецька. Там вона може, мабуть, вже така практично, як Мар'янка, там школа вже розбита, все розбито. І так же все вони з Донецька стріляють, іначе це Україна. Більше розбили не Україна, а вони. І зараз там кадировці, які будинки цілі, вони сказали, всі вже заселилися в усі будинки. То вони навіть там на Донеччині, вони там навіть, ну, Донецьк у нас близько, ну, хвилин десь, ну, як, допустим, звідси до скоросно до Перемишлян. 10 кілометрів десь приблизно. Може, так, менше. Може і менше, ніж 10 кілометрів. Через лісок там і автобус, ще й до війни ходив. Так. І там Петровський район, міста Донецька біля нас, і там лікарня, ну, городок больничний, там всяке куча. І там всі, ну, як шахти, там же ж там роботи нема, там всі працюють ті в лікарні. І так вона, як вони її окупували, там вона там і діє, та лікарня, 14-та лікарня Донецька. Так, такі були случаї, що жінки поїхали на роботу туди, в Донецьк, ну, на смену там, і той, там психлікарня і така, ну, санітарками там і медсестрами всім працюють. Приїжджають, а ті вже заселилися, кадировці. І вони кажуть, я тут живу, тепер я тут живу, а ти собі знайдеш, де жити. Хоча там уже залишилися ті, що в основному за «Руський мір» були. Це так, звісно, казати, ну, як сказати, може, грубо, не грубо. Ну, як вони такого хотіли, то зараз їм таке відношення. Вони думали, що їм там буде добре. А там. В Снігурівці? Як там з хатою? В Снігурівці у нас все ціле. По крайній мірі, візуально. Що плануєте робити в першу чергу, як повернетеся? Ну, зразу приїдемо.
На город зразу. Зразу на город будемо бур'ян там. Як на город, а до рідних, друзів. А, ну рідні це само собою, зразу рідні так, а за роботу да, а до город, а зразу приїдемо так, сусідка наша ця, що за нашою хатою дивилася, це обов'язково, ми їм там подаруночки готуємо і все, і купили їм ковбаски львівської цієї, бо там у нас такої ковбаски немає. Тут дуже смачна ковбаса, у нас такої з ковбаси немає там. Але ми... ще, ви ще спите чи вже в переживаннях? Та вже ми вже не спимо, вже так, так всі на нервах і все. Ми на Новий рік в сусідки висилали смаколиків наших цукерок, ковбасок оцих на Новий рік. Вже ж визволено було на Нову пошту, ми висилалися, що за нами дивиться, за нашим подвір'ям дивиться сусідка. І ми їм висилали вже той. І це ще купили, поки в морозилку поклали. Витягнемо сьогодні ввечері, бо ж треба буде холодильник грузити, то витягнемо. Думаємо, поки доїдемо завтра до вечора, то якраз воно все розмерзне, ну, хоч і розмерзнеться. І так пригостимо їм, звісно. Бульби там нам надавали, дамо їм і бульби. Поділимося всім, що в нас є. Поділимося. То ви тепер, крім того, що ще і холодильник додому везете, що тепер і цуцика маленького везете? Так, ще й цуцика. Що ви, як ви то наважили, ще й цуцика купити? І та без... це дочка хотіла давно вона його купити. Тільки вона хотіла таксу купити. Такси не було, а потім в оголошеннях перемишляних, ось кілька днів назад ми прочитали, що продається це кокер-спаніель. Таке гарненьке, таке хороше. Юля каже, та мабуть я куплю цього цуцика. Бо там у нас, як ми від'їжджали, були собаки в дворі, ну а сусіди кормили їх, ну вони їх відв'язали і зараз немає. Де вони забігли, може до когось пристали, все-таки нас рік не було, а годувати чим їх? Тобто, годувати – це біль, що жалко собак, ну з собою ще не забереш. Та тепер все рівно цуциків, будемо приїдемо, там ще будемо собі в двір шукати цуциків. Бо без собаки не можна. Як ви думаєте, які надії ваші, коли всю Україну звільнить наші українські? Ну, ми думаємо, що вже до Нового року, на осінь, я ну, так надіємося, що повинні звільнити. Того, що так вже, я думаю, ми не віддамо їм своєї землі. Чи будете ще тримати контакт з людьми з західної країни? Будемо господиною обов'язково, господиня, і з міськрадою, і з сільрадою. Всі в нас номера телефонів є, всі друзі. Дружні, всі приглашають нас в гості, приїжджайте. Ми їх запрошуємо, що приїжджайте до нас в гості. Вони сказали, як війна закінчиться, ми до вас приїдемо. Там ми можемо і зараз приїжджати, ми не проти. Просто ця війна перевернула так усе, що ці люди нам за рік стали як рідні, навіть без слова як, просто рідні. І ми чим могли старалися там хазяйці допомагати також і все. Там в них же ж тут городів багато, ми їм і бульбу допомагали садити, і допомагали копати, все збирувати. Ну, по силах, по наших силах, скільки можна, ну, ми їм, взагалі, не знаю, як ми їм будемо благодарні, і як ми, не знаю, це такі люди, що вони, ну, як вам сказати, вони дуже... привітні, дуже вони, як дочка їхня, оце, що зараз роблять ремонт, вони, ну, весілля должно було в травні бути, а воно ж війна, вони той. І вони зразу збирались розписатися і тут робити ремонт і заселятися. А Галя сказала, ні, війна, треба людей поселити, не кожний. Не кожен від своєї сім'ї забере житло і віддасть чужим людям. Це багато про що говорить. Що ці люди дуже, ну, я не знаю, люди з великої букви. Причому, я не знаю, нам дуже буде їх не хватати.
І додому хочеться. І додому хочеться. І так сказати, їх також. Нічого, ви будете на контакті з ними. Так. І дай Боже, щоб вся Україна була звільнена. Так, будемо надіятися, що вся Україна буде. Ми ж надіємося, що ми ще й на Донеччину попадемо додому. Ми ще й додому туди попадемо. Ну, жить, може там жити і не будемо, ну хоч поїдемо, що там, подивимося, що до чого. Надіємося, що все добре буде.